Щиро серце хочу вас всіх привітати з Днем Незалежності, з одним із найвеликим святом нашої України. Сьогодні святкує вся Україна. Сьогодні ми переживаємо, напевно, найважчі часи за все існування України за всі 24 роки. Іде війна, гинуть люди, ллється кров. Людей сьогодні віддали своє життя за демократію і за незалежність. Я хочу зараз разом з вами вшанувати хвилиною мовчання тих людей, які віддали своє життя за нашу країну в АТО. Будь ласка. Дякую. Я хочу вам проінформувати, що 48 чоловік, жителів нашого міста сьогодні приймають або вже приймали саму активну участь в зоні АТО. Є навіть поранені. Сьогодні Южний приймає 800 чоловік із Донбасу, які сьогодні змушені перебувати, хто тимчасово, хто може на постійно, в нашому місті. Я хотів би подякувати всім нашим волонтерам, які приймають активну участь і допомагають військовим в зоні АТО. Ви знаєте, що наші волонтери нашого міста проводили ярмарку, і також ці кошти, які отримали тут, на цьому Майдані, також будуть відправлені в зону АТО. Країна сьогодні переживає важкі часи. Нелегко сьогодні і в Южному, але місто Южне наше будується, розвивається. І я за це хочу подякувати всім жителям нашого міста. Я впевнений, що Україна пройде ці випробування, вона пройде ці іспити і стане ще більш могутньою, розвинутою, самостійною, незалежною державою і кращою країною в Європі. Я хочу ще раз вас всіх привітати із святом, побажати успіхів, здоров'я, хорошого настрою. Хай вам щастить. І слава Україні!